зробити такий вірш. За кроком крок минають роки. І пролітають пори року. Зима холодна, біла, сніжна. Весна квітуча і ніжна. У Центрі розвитку дитини «Лазурний» нині виховують 377 дітей. Мати дошкільняти Лариса сина сюди приводить не вперше. Аліна ж прийшла з сином вдруге. Ми з дитиною тут відпочиваємо, ми тут розвиваємось. Дуже Михасику подобається тут. І мені дуже подобається, як психологи відносяться до нас, і до дітей, і до батьків. І як дитина себе тут поводить? Вона, ну, я бачу, що вона тут розвивається. Нам сподобалося, ну, по-перше, це іграшки для діток, то, що в цьому садку є можливість водити дитину з полутора років. Не у всіх садках є така можливість навідувати групу «Гуляю з мамою». Ось. І також нам подобається відношення вихователі до дітей, до матусь. Діти проживають в закладі день, граючись та взаємодія один з одним, з дорослим. Постійно знаходяться у русі, в різних дитячих видах діяльності, у пошуках скарбів та перевіряючи саме свої припущення та ідеї стосовно існування предметів навколишнього світу. За словами директорки Центру розвитку дитини «Лазурний» Світлани Палець, заклад відрізняється від інших дитячих садків, оскільки приймає дітей із однорічного віку. Это развивающее занятие, где на занятиях присутствуют мама и обязательно ребенок. Це заняття з розвитку, де присутні і мама, і дитина. Наступний етап для дітей – це групи короткочасного перебування, коли дитина в дитсадку близько 5-6 годин. Відсутність сніданку і обіднього сну приваблює дітей, бо дитина не встигає і засумувати, і отримує досвід перебування в закладі. Із 3 років це повноцінний дитсадок, де діти зранку до вечора і повний раціон харчування. За словами Світлани Палець, нині центр «Лазурний» заповнений, бракує 2 вихователів. Батьки записують сюди дітей через електронну чергу і у закладі нині розмірковують, як збільшити кількість місць. А ось щодо кадрів, рішення знайшли. До молодих колег прикріплюють наставника, які працюють разом в одній групі, а також щотижня проводять тренінги. Воспитателей і качественних педагогів, професіоналів нам не вистачає. Вихователів і якісних педагогів, професіоналів нам не вистачає, бо зарплатня в дитсадках найнижча в освітянській галузі. Але ми в закладі вчимо тих, хто до нас приходить працювати. Адже без любові до дітей і без доброти до них жоден фахівець не затримається. Фінансують «Лазурний» з місцевого бюджету як комунальний заклад. Але окрім цього, впродовж 15 років тут існує благодійний фонд, каже директорка. Працює по безналічному рахунку, є дуже чіткий план приобретення. Працює за безготівковим рахунком, є чіткий план придбань і взаємодія з батьківськими комітетами. Кожен за бажанням і за можливістю може здавати гроші до фонду, які витрачаються загалом на весь дитсадок. Маргарита Галіч, Олена Подано. Новини на Суспільному. Запоріжжя.